А от розпочинаємо ми з ранкової сутички. Вдосвіта правоохоронці навідалися до наметового табору, що активісти спорудили в Маріїнському парку. Після вчорашніх подій екс-очільника Одещини оголосили в розшук, тож правоохоронці сподівалися знайти його в наметах. Натомість сталася бійка. Прихильники Саакашвілі побилися із силовиками, травмовані є з обох боків. Ірина Драбок детальніше. Шоста ранку, наметове містечко біля Маріїнського кипить. Палицями соратники Саакашвілі та правоохоронці гамселять одне одного. Происходит попытка штурма. Посмотрите, пожалуйста, вот спецназначенцы. Там в палатке крови полно. На спящих налетели, начали збивати. Хто налетіло? Поліція. На нас поліція в чорному. В наметі надають першу допомогу постраждалим. От, посмотрите. Вся голова в крові. Дальше знімати не буду. А чим біль? Руками чи палками? Руками так не розоб'єш. З перев'язаними головами вже за 3 години після сутички постраждалі мітингарі виходять на сцену біля Ради. Мене звати Ігор Огнєв. Я приїхав вчора, може, навіть сьогодні утром, після 12 із Сум. Я абсолютно мирний громадянський людина, невооружений. І ми відпочивали в палатці, спали після дороги. Це в 6 часов почались крики, вставайте, вставайте, і ворвались люди в чорному, з дубинками, і стали всіх нас бити. І коли з лагеря побіжали хлопці, вони розбіжалися. Згодом разом з дружиною до наметового містечка приходить Михайло Саакашвілі. Розповідає, побиття було в наметі поруч з його. І запевняє, ночував таки в своєму наметі, а не в готелі «Київ», як йому закидають. Каже, туди пішов вже після сутичок. Де ваш намет? Де він? Це в центрі там. А можемо до нього піти? Там такий хаос зараз, що. Тому. Ви там всю ніч ночували? Так. А ви з дружиною там ночували? Ні, вона тільки що прилетіла. Скажіть, а хто розказував таку інформацію, що ви начебто в готелі «Київ» були сьогодні зранку ходили? Я був у готелі «Київ», то після того, як вони відійшли, ми відійшли в Київ, вони мене повели до готелю «Київ». Вже після того, як все сталося? Так. Вже зі сцени Саакашвілі перепрошує в постраждалих. Наскільки я розумію, вони намагались зайти в мою палатку, я ночував в палатці, і перепутали. І, к сожалению, вот эти люди пострадали из-за меня. А ще пояснює, чому не пішов зранку на допит. Я не буду являться никакому лже генерального прокурора. Он двоечник, неграмотный, он незаконный, не имеет юридического образования. Я готов принять их следователей здесь, в лагере. Так зване оголошення в розшук – це незаконне оголошення, тому що він сьогодні не є заарештованим, він не є підозрюваним і він не є, підкреслюю, після вчорашніх подій затриманим. Відбувалося незаконне викрадення Михайла Саакашвілі. А плівки є сфабрикованими. Вже після гучних заяв рушаємо до центру табору. Та поза трибуною активісти – не говірки. Наші знімальні групі – на Раді. Убери камеру, лучше похороним. А це що за канал? СТБ. Знімайте, що ні, так ви не провокуйте, хай це преса, вони вільно мають знімати. До свидання. З якою цілею інтересуєтесь про палатку в віку? А вам ніхто не зобов'язаний відповідати. Після ранкової сутички, за даними Нацполіції, постраждало 14 правоохоронців і 2 цивільних громадян. Ірина Драбок, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.